прогноз погоди на вівторок, 12 вересня. Схід сонця 6 година 25 хвилин, захід 19 година 11 хвилин. Місяць у близнюках, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 6,3 – в Миколаєві був зафіксований у 1968 році, а найвищий – плюс 30,5 – у 2005 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 12 вересня 2017 року, у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода. Без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 37%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 31 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 16, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 32 градуси.